там ті майстри старішої Єви залишилися, то вони так і купають собі. Та на яка година буде цей спортивній? Має бути на 1:30, але так більше вони встигнуть. На 1:30? Ні, бо це за... А це 5 хвилин тут. Це йде до Івана. Ви ж сюди додайте, але ви хочете далі. Чуєш, ти вже будеш тут з нами ходити? Будеш з нами ходити, так? Ні, ні. Ні? То добре, то вернись на дружбу, покажи Івана з телефону. Позвони. Я не знаю, на яку годину їх тут.